Під небесями Джибишської фортеці трійця друзів і волонтерів лікує зруйновані зубці оборонного муру. За іронією долі, в команді однодумців є справжній стоматолог. Киянин Ігор задля доброї справи пожертвував своєю відпусткою. А я інакше не можу, бо якщо я бачу, що моя країна і оце все руйнується, то а як жити, а як ті зуби лікувати, бо я стоматолог? Ну, зуби лікує, а тут все руйнується. Виконроб ремонтних робіт – хмельничанин і верхолаз Інокентій. Промисловий альпінізм – його основний фах. У лавах волонтерів чоловік уже 15 років. Меджибіжська фортеця поки що найбільший проект. Ну, в районі десь 1500 гривень, от, щоб один зубчик відреставрувати, спустити, підняти, всі оцінки взяти державні норми, вони будуть от в таку стоїмость. Якщо їх 150, от умножте. И это мы не только зубчики восстанавливаем, мы еще восстанавливаем ту кладку, которая под зубчиками. Это тоже вчитывается в работу, и можно посчитать. Сумма действительно будет, я считаю, я не преувеличил, потому что мы, ну, я работаю в этой сфере, я знаю, о чем я говорю. Ну, приблизительно миллион. Ідейний натхненник і організатор робіт, кандидат наук і знаний в області громадський діяч Денис Монастирський, нині замащений будівельним розчином, скельмою в руках, реконструює оборонний мур фортеці. Зізнається, спершу було дуже страшно. Я вперше в житті виліз на висоту, тут там метрів 20, якщо брати від низу. І, звичайно, коли я був там, то мій колега Інокентій сміявся з мене, тому що ну, в мене трошки трусилося на кулишки. Це, напевно, було для мене особисто найважче. От. Найлегше – це, напевно, ну, і найприємніше задоволення від того, що ти можеш конкретно щось зробити. А це вже підземелля Меджибіжської фортеці. Нещодавно тут виявили винний льох. У пошуках артефактів тут натхненно працює переселенець з Донецька, археолог Віктор Вєтров. Каже, у замку приховано ще безліч сюрпризів. То були пристройки, тобто стіна, а потім окремо пристраювались такі арочні переборки і там зміцнення перекрив. Тобто ми определяємось, як йшло будівництво, по-перше, і по-друге, ми виходимо на рівень стіни. Тобто от там ці каміння – це вже нижній край стіни. Це дуже важливо для проведення реставраційних робіт. Нині на території фортеці працює близько 15 волонтерів. Крім того, відбувається постійна ротація студентів-практикантів з Києва та Хмельницького. І перші, і другі живуть у наметовому містечку на території замку. Приміром, хмельничанка Аліса – підсобний робітник. Я перший раз сюди приїхала. Сьогодні я працюю різноробочим, подаю матеріали, допомагаю щось піднести, щось морально допомогти. У Меджибіжській фортеці раді будь-якій допомозі. Річний бюджет фортеці становить 1 мільйон гривень. Це майже стільки ж, скільки вдалося заощадити за рахунок залучення волонтерів. Адміністрація заповідника констатує, у 2015 році увага до фортеці значно зросла. Побільшало як волонтерів, так і туристів, тому справи хоч і поволі, але йдуть угору. Заробляємо до 400 тисяч гривень за продаж квитків, за інші заходи. Їх ми витрачаємо на опалення, прибирання території, вичистка біотуалетів, проведення ремонтних робіт. Та все одно грошей не вистачає. Більше того, аби перетворити Меджибіжську фортецю на справжній музей просто неба європейського рівня, потрібно взагалі сотні мільйонів гривень. Утім, волонтери, науковці та громадські діячі переконують, зробити це потрібно, бо зрештою це наша історія, без знання якої ми не маємо права на майбутнє. В цьому році суттєво збільшилась кількість туристів на процентів 20. Ми відчуваємо, і це тенденція не тільки в Меджибіжі, це тенденція по всій Україні. Сьогодні українці, ще раз кажу, пізнають тера інкогніто, землю невідому, свою, яка поруч знаходиться тут. Юлія Стафурова, Володимир Саприкін, Летичівський район, для інформаційного випуску.